Что он позволяет делать? Он позволяет останавливать кровотечение любой сложности при операциях. Он позволяет работать возле крупных сосудов электротоком, что нельзя обычным коагуляционным аппаратом сделать. Он не травмирует глубоко ткани, он не вызывает их обугливание. Йдеться про електрокоагуляційний апарат Patton Med-300. Його основна функція – зварювання живих м'яких тканин. Апарат працює у 16-й лікарні 6-й рік і за цей час врятував життя не одного пацієнта. Важливе те, наголошує лікар, що це обладнання не травмує тканини під час операції і відчутно скорочує післяопераційне відновлення стану хворого. Історія цього апарата – це спільний проект двох науково-дослідницьких інститутів – електрозварювання імені Патона та Інститут хірургії Шалімова. У 16-й лікарні таке обладнання з'явилося за підтримки народного депутата Костянтина Павлова. Та місцеві лікарі на цьому не зупинилися. Удосконалили апарат, поставивши на нього додаткове обладнання. І тепер проводять операції з допомогою ендоскопа. Впровадження передових технологій – постійна практика медиків 16-ї лікарні. Серед найновіших придбань – апарат для операцій при варикозному розширенні вен. На озброєння взяли відому в медичних колах міжнародну схему. Начальні форми варикозу оперируется только этой методикой. Амбулаторно, быстро, эффективно и быстро реабилитация пациентов. Йдеться про час післяопераційного відновлення – від доби до трьох днів. За три місяці із допомогою цього апарата успішно прооперували близько 40 пацієнтів. Ігор Кононенко, Володимир Нестор, програма «Цей день».